Батьки, не забороняйте своїм дітям заводити власні акаунти у соціальних мережах. Натомість формуйте тактику поведінки у віртуальному просторі. Поясніть дитині, що до нових знайомств в інтернеті варто ставитись скептично. Особливо в умовах війни, коли ворог може використовувати чужі фото та представлятися будь-ким, переслідуючи власні інтереси. Зловмисники в мережі можуть видавати себе за привітних однолітків та втиратись у довіру. І діти мають усвідомлювати, що по той бік екрану може бути будь-хто, і це дуже небезпечно. Діти мають знати залізне правило, що в жодному разі не можна домовлятися з новим знайомим про реальну зустріч. Особливо це стосується дівчат. Адже саме вони найчастіше стають жертвами збочинців, які безпосередньо у мережі полюють на дітей.